Пане Романе, розкажіть про ситуацію на напрямку Бахмутському. Ми, безумовно, наша увага вся прикута до того, що відбувається там. Російські воєнкори, треба сказати, що сьогодні просто їх там розірвало. Вони кажуть, що вони винуждені були оставити Кліщеївку. Ми розуміємо, що це панівна висота, наскільки це стратегічно важливий населений пункт. З того, що можете розповісти, додайте інформації. Ну, ситуація на лінії зіткнення продовжує бути складною, то все ж у нас є певні успіхи, і... а в кацапів є величезні проблеми. В свою чергу, кацапи не полишають спроб і гатять з усього, чого можуть. На жаль, у них цього всього їхнього і ржавого цього металобрухту до стобіса багато. Вони б'ють не точково, вони б'ють масовано квадратними кілометрами. Ми, в свою чергу, б'ємо точково і наносимо їм нищівних вражень і додатково їх контратакуємо, і приносить це свої результати. І я щиро переконаний і дуже вірю в те, що далі будуть результати кращі і їх буде більше. Пане Романе, ну але що можна сказати про контингент? Я так розумію, з'являється принаймні інформація, що вони десь перекидають якісь додаткові підрозділи з інших напрямків, а перекидають кого? Якісь потужні сили? Тобто вони будуть до останнього тримати напрямок Бахмутський? Ну, власне, що таке цей кацапський контингент, це вже нам всім відомо давно, що то зброд, просто зброд, яких там цих недолугих ваньок десь з глибинки понасобирали, понаковирювали, повчили там їх декілька днів марширувати і відправили в цю жорстоку м'ясорубку. Є в кацапів невеличкі угрупування тих, так би мовити, їхніх військових, які проходили гарячі точки в інших на інших територіях світу, і та хто не перевозники, здебільшого в них тут повна збірна плянка, і ніякого розуміння великого ніде в них не проявляють вони. Мене чути? Так, я чую вас і бачу, пане Романе, та трохи пропадає зв'язок, але в цілому він можна поговорити. А що можна сказати загалом зараз? От ви зазначили про зброю. Я так розумію, вони не економлять зараз. У них там ну абсолютно зелене світло на використання артилерії і всього, що в них є. Власне, вони економією великою не займалися ніколи. В них дуже і дуже багато. Я ще раз наголошую на тому, арти дуже багато броньованої тяжкої техніки, броньованої легкої техніки. Вона вся здебільшого радянського зразку, тому що ну на щось прогресивне кацапія, власне, в принципі, не здатна. І літні зразки броньованої техніки, і ми їх відповідно застосовуємо, що і дає результати, як ми бачимо, і по в контрнаступальних діях. Однозначно нам потрібно більше артилерійських установок, однозначно потрібно мінометних установок більше, однозначно потрібно більше снарядів для них, однозначно потрібно більше броньованої техніки, і це відповідно броньована техніка – це оберіг нашої піхоти. І чим більше наших хлопців стоїть і витримує цей кацапський вал цього їхнього іржавого брухту, тим більше хлопців ми зможемо підняти і штурманути цю всю їхню цю кацапську імперію, зруйнувати і пройтися переможним маршем по тому всіх руїнах того, я нормальне слово підберу, того Мордору. Так. Пане Романе, скажіть, наскільки мінні загородження, вибудовані ворогом, сьогодні є дуже наскільки вони сьогодні є серйозним викликом, зокрема на вашому відтинку фронту, там де працюєте ви, бо є інформація, що на інших настільки щільно, що ну для нас це є проблема, певно. Ну, кацапи набудували багато чого, і що вони добре вміють робити, то копати. Оце от, це факти. Тому що вони і окопи вони риють, те, що ми бачили і з батальйону «Свобода», де інші підрозділи підтвердять, вони їх риють, як пише їхня та зелена книжка. Що, тому так, є з цим невеличкі проблеми, та я щиро переконаний в тому, що якщо в нас буде вдосталь арти, тому що перед будь-яким наступом, перед будь-якими контрнаступальними діями відбувається пропрацювання артилерії. І чим більше в нас буде артилерії, тим і ми прекрасно розуміємо, знаємо, де вони ці укріпрайони побудували, поробили. Тобто в цьому проблеми великої немає. Артрозвідка працює і в батальйоні «Свобода», і в інших підрозділів. В цьому проблеми немає.
Ми точково артою їх просто повимуплюємо, познищуємо, і на тому, власне, всі їхні ці укрепрайони, воно перетвориться на груду, там, каміння, брухту, і, власне, і все. І я щиро переконаний, що там цих хатарських невихованнях буде на тих укрепрайонах, тим більше їх там ще поляже. Пане Романе, ну і ще одне останнє запитаю про обмінний фонд. Ми бачимо багато зараз відео, є в соціальних мережах про те, як вдається поповнювати нам цей обмінний фонд для того, щоб потім повернути всіх наших. Розумію, що важко, розумію, що емпатії абсолютно жодної немає і не хочеться, щоб вона була. Але скажіть, про які тенденції можемо сказати? Чи активніше вони здаються, чи ні? Дивіться, ми мінометники батальйону «Свобода», тому у нас трошки інший профіль, і, власне, брати в полон до нас вони попросту не доходять. Та все ж були випадки, те, що хлопці з піхоти говорили, що був забрів до них, його покликали, і він підійшов, він там п'яний якийсь кацапський бухар. П'ють, це мало сказати, я б сказав би, бухають по-чорному. І він просто забрів, його покликав, він забрів з пляшкою там якоїсь, не знаю, якогось ацетону на позицію, власне, попросту переплутавши, от таким чином поповнився і обмінний фонд. І це одна ситуація, я переконаний, що таких ситуацій, вона не є поодинока, і таких ситуацій доволі багато. Та все ж таки, масової здачі в полон кацапів, її немає. Чи то вони там перелякані, залякані, чи то їх там, не важко сказати, в чому там є причина, але масової здачі немає. Як же залякані, якщо п'яні? Значить, дозволено? Чим більше їх там п'яних, тим більше, то краще, тому що ніякого розуміння і немає, і, то навіть людиною назвати складно. Та все ж таки, я маю на увазі, п'яна людина, вона ж не розуміє, що вона робить, і він забрів не те, що він хотів здатися. Я про те, що значить ніякої дисципліни там, що значить дозволено їм, очевидно. Очевидно, що є речі, які дозволені, а є речі, яких попросту бояться, що їх там грохнуть свої ж. І, якщо він навіть об'єктивно потрапляє на обмінний якийсь фонд, він рано чи пізно якимось чином може, є ймовірність, що він потрапить до себе на кацапі. І, можливо, бояться навіть саме цього, що потім по поверненню до себе туди, от там чекає їх якась страта, можливо, там якісь заляки родин, що не можна викидати, тому що, можуть там той бункерний маразматик, я переконаний, готовий на все, і що Росія – це країна-терорист, це факт. І цей тероризм, то, що він окутує зараз весь світ, те, що відбувається на території України, я переконаний, що цей тероризм ще й відбувається на самій кацапі. І дуже скоро, щиро надіюся на те, що ще там цей їхній там недопереворот, як то, кацапи як кацапи, вони, навіть переворот з першого разу зробити не можуть. Але, щиро сподіваюся, що все ж таки воно там до цього дойде, і ще там вони один одному самі глотки поперегризають, як щури у відрі. Я вам дуже дякую, пане Романе, за ваші гострі подекуди коментарі, але такі важливі. Дякую, що ви доєднуєтесь. Ми раді вам завжди. Роман Конол, лейтенант батальйону «Свобода» Нацгвардії України, був в нашому етері.